1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. Наступну годину я працюватиму для вас. Але перед тим, як ми почнемо цей ефір, я хочу звернути увагу нашої аудиторії на те, що зараз, зокрема, у столиці, у Київській області та ще окремих областях України оголошено повітряну тривогу і попередньо, за інформацією від повітряних сил Збройних сил України, є запуски і є інформація про швидкісні цілі, тому за можливості перемістіться в укриття або хоча б не нехтуйте правилами двох стін і, знову ж таки, посилаючись на повітряні сили Збройних сил України, начебто є цілі, які летять в бік Хмельницької області. На жаль, знаємо, що це вже не вперше саме, на жаль, таке місто, як Старокостянтинів, стають об'єктом для ворожих ракет. Хочеться вірити, що буде успішно відпрацьовано нашими ППО ця атака, але, знову ж таки, нагадаю, що мусимо дотримуватись правил безпеки, тому що життя і здоров'я українців, мені здається, понад усе. Ну, а ми будемо говорити в перші півгодини про те, чим відзначився візит президента України до Сполучених Штатів Америки, хоча говорити, що він вже фіналізований, ще не можемо, оскільки в п'ятницю, 27 вересня, за попередньою інформацією, таки відбудеться зустріч Володимира Зеленського та кандидата від Республіканської партії у Сполучених Штатах Дональдом Трампом. Він тривалий час робив неоднозначні заяви, з яких складно було зрозуміти, чи відбудеться ця зустріч. Хоча йшлося у медіа про те, що із представницею, кандидаткою від демократів Камалою Гарріс і з представником республіканців зустрічі відбудуться, і вони підтверджені. Ну, принаймні, якщо достеменно невідомо про таку домовленість, у медіа про це і не пишуть, ну, або принаймні проговорюють, що йдеться лише про плани. А тут все ж таки Трамп довго наводив туману, скажу так, але в підсумку стало відомо, що зустріч буде. І, на жаль, мусимо вже станом на сьогодні констатувати, що і Трамп, і республіканці загалом візит Володимира Зеленського, президента України, використовують по максимуму у своїх зараз політичних цілях. Я кажу про, звісно, передвиборчу кампанію, тому що близько 40 днів лишається до президентських виборів в Америці. І, на жаль, ті заяви, які лунають з уст Трампа, вони свідчать про те, що в такий спосіб він максимально намагається привернути до себе увагу. Отже, і про заплановану зустріч Трампа і Зеленського, і про ті зустрічі, що уже відбулися, на жаль, багато подій в рамках цього тижневого візиту, будемо обговорювати далі. З нами на зв'язку вже є Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії та колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимире, добрий вечір. Вітаю, пані Ваню, доброго здоров'я. Дякую, що знайшли час на цю розмову. Скажіть, будь ласка, я от насамперед вас запитаю, чи очікуваним було для вас ось ці листи від спікера Джонсона, виступи Трампа і загалом таку об'єднаність республіканців довкола теми України і використання її по максимуму на свою користь і відтак, ну, створення передумов для такої кризи, я би сказала? Ну, я не думаю, що ми говоримо про кризу, ми говоримо більше про те, що Трамп відчуває, що він не може ніяк перехопити ініціативу, що він програє Гарріс, і це вже стає, ну, майже очевидним. Якщо не трапиться щось надзвичайне, то цей відрив буде не зменшуватися, а скоріше за все зростати. Ну і потрібні якісь, ну, пояснення, якісь, ну, виправдовування, чому так відбувається. Ну, от мені здається, що хтось підкинув команді Трампа ідею про Україну, про український слід, про все, що може бути пов'язано з нашою країною, для того, щоб перевести стрілки і сказати, що ось бачите через пані посол України в Штатах, от ми програємо і таке інше. Бо розумних і об'єктивних підстав для цього немає. Це явно спроби на рівному місці зробити проблему, ну, але мені здається, що проблему Трамп робить для себе. Чому? Поясню. Тому що всі ці речі, про які ви згадали, пані Ганні, вони говорять про те, що Трамп може
реально від себе відштовхнути як українську, так і польську громади в оцих найважливіших штатах, які традиційно хитаються в один чи в інший бік. І якщо йти таким курсом, то середньостатистичний українець, який проживає там в Пенсильванії чи в інших штатах, подумає, якщо Трамп так зневажливо ставиться до України, що я буду за нього голосувати? Тобто можна отримати зворотній ефект замість того, щоб працювати пояснюючи свої пріоритети і так далі. Саме до речі, через це мені здається, що Трамп різко змінив свою позицію відносно зустрічі з Зеленським. Тож він казав, що він уже не може, що він уже не хоче. Джонсон не знайшов часу. Зрозумілі ці всі дипломатичні штучки. Аж раптом моментально вітер змінився на протилежний, і вже зустріч оце зараз має відбуватися. Так що думаю, що йому просто хтось підказав, що ризики значно більше, ніж потенційні вигоди. Якщо говорити про те, що ми мусимо певно усвідомлювати, що ці заяви і республіканців, і самого Трампа – це переважно гра для своїх політичних бонусів, то чи справді нам слід очікувати, що це один Трамп, одні республіканці, а після того, як завершаться вибори, ми будемо чути зовсім іншу риторику, і ми мусимо максимально з холодною головою це робити? Наскільки ось ця різниця між словами і майбутніми діями буде чітка? Вона очевидна, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що відбувається до виборів і що відбувається після виборів. Тобто до виборів – це гонитва за будь-яким голосом, під будь-яким приводом і за будь-яку ціну. А після виборів – це вже практичні справи, які навалюються величезним тягарем і з якими треба реально розбиратися. Тому це дві, власне, постаті – одна до, інша після виборів. Тому я би не став би драматизувати. У нас щось дуже останнім часом якось люблять оце впасти в такі, знаєте, крайнощі. Все пропало, ось Трамп переможе, то все закінчиться і так далі, і так далі. Та нічого не закінчиться, тому що, слава Богу, і в Америці, і на Заході в цілому, розуміючи непередбачуваність Трампа, готують, так би мовити, сінце, яке буде підстелено там, де може бути погано. І ви знаєте, йдеться про ці десятки мільярдів доларів як фінансової, так і військової допомоги, які формалізуються ще до січня 2025 року. Тому що не менше 2025 рік Україна буде забезпечена і фінансово на соціальні потреби, і в плані озброєнь. А це якраз той час, коли російська оця популяція і територія ще матимуть якусь змогу воювати. Бо в кінці наступного року ця змога у них, якщо буде залишатися все, як є, і ми будемо продовжувати свій відчайдушний, але героїчний опір і потім продовжувати те, що заплановано, то в кінці 25-го року Путін просто вичерпається не у військовому плані, а в економічному. Але якщо стане економіка, тоді стане і військова машина. Я лише коротко тоді, завершуючи ось цю тему з Трампом і республіканцями, хочу пригадати інтерв'ю Володимира Зеленського напередодні ось цього візиту тижневого до США. Йдеться про інтерв'ю за «Нью-Йоркер». І там якраз Зеленський висловлювався про миротворчі зусилля команди Трампа Венса. Якраз про самого Джей Ді Венса говорив, що ось слова про відмову для України від НАТО, створення демілітаризованої зони, що це занадто радикально і що ці заяви є небезпечними сигналами. Наскільки варто було все-таки реагувати, оцінювати заяви політичні команди Трампа? І, можливо, це теж зіграло свою роль в тому, як зараз тепер реагують республіканці? Я думаю, що Зеленський мав рацію, бо не реагувати на такі речі означає приймати їх як такі, що нам є прийнятними. Хіба можна серйозно розглядати такі пропозиції, які інакше капітуляцію України назвати не можна? Тобто, якщо ми мовчимо, якщо ми не реагуємо, значить ми з цим погоджуємося. Інше питання, в якій формі, як далеко можна критикувати такі плани,
але вони абсолютно неприйнятні для України. Це цілком очевидно і це факт. І я думаю, що реакція мала бути обов'язковою. Ну, а вже ступінь гостроти, це вже, ну, як кажуть, кожен, знаєте, кухар має свій смак і дає чи більше перцю, чи менше. Ну, от, власне, так, але думаю, що те, що реакція була, це абсолютно правильна позиція. Без цього нас би сприймали такими, що ми приймаємо такі пропозиції. Важливе уточнення, і я вам дякую за це. Повертаючись до підсумків тих зустрічей, які вже провів президент Зеленський, я от хочу почати не з Джозефа Байдена, а з Камали Гарріс. Я бачила у медіа згадку, що, по суті, Гарріс, перепрошую, Зеленський, чи не єдиний іноземний лідер, з яким зустрілася кандидатка від демократів, і за підсумками зустрічі сказала, що пропозиції відмовитись так від значної частини території для України – це, по суті, пропозиція капітуляції, а не миру. Ну і те, щоб Україна поступилася землею – це небезпечно і неприйнятно. Ну і важливо теж, можливо, для нас очевидно, але тезу вона сказала, що Путін міг би завершити війну, якби вивів свої війська з території України. Наскільки ось ця зустріч і ці заяви Гарріс, на вашу думку, говорить вже про якусь конкретну візію її як можливої президентки щодо України? Ну так, пам'ятаєте, вона ж її, вірніше, як подавали, як таку, що не дуже то добре розуміється на зовнішньополітичних справах, що вона не добре знає, що таке Україна, що їй треба там все це пояснювати, ну і так далі, так далі, так далі. Ну, бачите, те, що така зустріч, а, відбулася, і, б, що вона заявила ті речі, про які ви щойно говорили, ну, це очевидне свідчення того, що в неї є поняття, що таке Україна, є поняття, наскільки важлива перемога України в боротьбі з російським агресором, і є поняття, що ці слова треба трансформувати в практичну допомогу. Я думаю, що це для нас є надзвичайно позитивним сигналом, який означає, що в разі її перемоги нам не треба буде пояснювати, де знаходиться Україна, чому вона воює з Росією, що нам треба робити. Це вже, так би мовити, прописано в святцях, які її підготувала її команда. Так що я вважаю, що в цьому випадку ми можемо бути задоволеними цією розмовою, задоволеними тим, що вона, очевидно, продовжить лінію Байдена. Дай Боже, щоб ця лінія була трошечки загострена, а не настільки, ну, от така собі і вашим, і нашим, і так далі. Так далі. Хоча зараз ми бачимо певні позитивні зміни. Скоріше за все, йдеться про те, що Байдену набридло умовляти Путіна відступити, і він зрозумів, що тут треба вже переходити до більш серйозних переконливих аргументів. І я думаю, що якщо ця лінія буде продовжена і ще й посилена, то тоді, ну, ми матимемо доволі серйозні позитивні зміни. Повертаючись до зустрічі Байдена і Зеленського, звісно, є ключові речі про оголошення чергового пакету безпекової допомоги для України. Йдеться про 2,4 мільярда. І крім того, Байден сказав наступне. Росія не переможе у війні, Росія в Україні не запанує, Україна переможе, ми будемо підтримувати вас на кожному кроці. Це пряма цитата Байдена. Пане Володимире, мені здається, що це вже таке просування від слів, що Україна не повинна програти, але й Росія не повинна програти. Ми вже говоримо про не перемогу Росії, але ще не про програш. Важливо отак от досіпуватись до цих слів, на вашу думку? Ну, ви праві, пані Вені. Я думаю, що це ознака певної корекції курсу американської зовнішньої політики в наш український бік. Бо раніше, справді, ідея полягала в тому, щоб Україна не програла, а Росія не перемогла. А сьогодні, практично вперше, Байден говорить про те, що Україна повинна перемогти. Ну, якщо Україна перемагає, то, мабуть, інша сторона програє. Я так думаю, що, ну, логічний зв'язок тут є очевидним. І це підтверджується тим, що після місяців зволікань з наданням нам допомоги, про яку вже начебто домовилися, і таке інше, і таке інше. Зараз оцей пакет більше, ніж там 7 мільярдів, а дехто називає 8, я вже, чесно кажучи,
не можу до кінця зрозуміти, яка ж ця остаточна сума, але вона величезна. Все-таки цей пакет допомоги буде найближчим часом, протягом найближчих тижнів і місяців передана Україні. А це означає, що ситуація на полі бою зміниться на нашу користь. У всякому разі, це дає шанс і надію на те, що оцей план перемоги, з яким Зеленський приїхав до Америки, він почне бодай в певних аспектах втілюватися, бо без реальної допомоги саме у військовій сфері говорити про перемогу в цілому, я думаю, що це наївно. Якраз про план перемоги, у принципі, до цього тижня якраз і складалось враження, що основна мета цього візиту – це якраз продемонструвати і Байдену, і двом кандидатам зараз на пост президента в Америці цей план перемоги. Ми детально не бачили, що там. Лише у західних медіа, зокрема The Times, писали про 4 такі ключові пункти, які мають там бути. Йдеться про продовження Курської операції, йшлося про надання сучасної зброї для України, гарантії безпеки і також про фінансову допомогу у відновленні України. І коли вже президент був у США, ми побачили реакцію медіа, знову ж таки, з посиланням на тих чи інших політиків, як оцінили у США цей план. Ну і з того, що ми бачимо, Wall Street Journal пише, що чиновники в адміністрації президента США стурбовані тим, що план не має всеосяжної стратегії. Мовляв, пропозиція Києва зосереджена на озброєнні і послабленні обмежень на застосування Україною ракет великої дальності. На вашу думку, ми можемо зараз припустити, як оцінили план і чому Байден про нього нічого не згадав, на вашу думку? Ну, бачите, пані Гені, це оціночні судження, які ми час від часу чуємо, які висловлюються то в одній американській газеті, то в іншій, то в британській, то в якійсь європейській, таке інше. То в мене виникає питання, а звідки у цього журналіста інформація про план, який лише в загальних рисах був доведений до певної кількості людей в Вашингтоні, а повний план був представлений лише президенту Байдену. А стаття виходить за кілька днів до цього. Ну, тобто тут вже натяжки, тут вже те, що є певний елемент надумування, додумування, видумування і таке інше, і таке інше. Я би все-таки давав оцінку плану після того, як він буде оприлюднений, коли його можна буде прочитати, проаналізувати, подивитися, які там ключові елементи, таке інше. Але з того, що, ну, можливо, спеціально злили в пресу, такий теж варіант не виключається, або, можливо, це замовні статті для того, щоб знизити значення цього плану. От зараз розповідають, що основний акцент, і ви про це зараз сказали, він на питаннях озброєння. Ну, а вибачте, а яке інше питання повинно бути в центрі уваги? Що бантики зав'язувати, чи що? Чи там дороги прокладати, чи щось іще? Чи зброю отримувати, якою перемагати ворога? Ну, от для мене це, чесно кажучи, таке, знаєте, інтелектуальне запоморочення у цих людей. Тобто, а що ви хотіли, щоб було в цьому плані? Нам потрібна зброя для чого? Для того, щоб перемогти ворога. Якщо ми перемагаємо ворога, це є наша перемога. Після цього все інше. Після цього те, що Росія буде, якщо від неї що залишиться, буде вибухати щодо нам контрибуції і відновлювати своїм коштом нашу зруйновану економіку, що воєнні злочинці поїдуть прямим рейсом до Гааги, що Росія буде обмежена в своїх міжнародних зв'язках і санкції будуть продовжуватися до тих пір, поки вона всі ці контрибуції не виплатить, і так далі, і так далі. Там купа інших речей, які є важливими, безумовно, але вони будуть лише після того, коли відбудеться головне, коли російська воєнна машина буде зламана. Так чим нам її ламати? Гаслами, черговими констатаціями чи зброєю. От тому, безумовно, ключовий елемент це якраз і є
Зброя, ще раз зброя. Ну і фінансова допомога. Всі прекрасно розуміють, що українська економіка наполовину зруйнована, і тому без цієї допомоги ми не зможемо протриматися. Тому це два об'єктивних ключових елементи цього плану. Я тут, чесно кажучи, не розумію, в чому претензії до цього плану з боку цих, вибачте на слові, писателях в дужках. І крім того, не можу не запитати вас, ми бачимо вже не перший візит Володимира Зеленського до США, і от перший візит в часи повномасштабної війни, він відзначався, ну я навіть дозволю собі слово фурором, тому що тоді всі дивились на Україну широко розплющеними очима, дивувалися нашому подвигу, і тоді візит президента країни, яка воює з настільки більшим і потужним противником, саме я зараз кажу про потужність, звісно, таку номенклатурну в озброєнні, то потім кожен наступний візит, звісно, можливо, цей такий ажіотаж, він був дещо меншим. І от хотіла запитати, посилаючись на видання New York Times, які пишуть, що от зараз вже зіркова сила Зеленського трошки згасає саме на капітолійському пагорбі. От на вашу думку, наскільки тоді грала роль якась ось ця така ейфорія довкола президента країни, яка воює, я, мабуть, так це скажу, самого Зеленського, і те, як зараз він може саме за рахунок своєї особистості, так, отримувати те, що так потрібно Україні? Ну, бачите, пані Євгенія, ми порівнюємо різні періоди. Тобто тоді до виборів було дуже далеко. Так? А сьогодні це епіцентр всього того, що відбувається в Америці. І, звичайно, тоді, коли до виборів ще ого, то і сенатори, і конгресмени дивляться на ці проблеми трошки по-іншому. Вони демонструють свою підтримку, вони кажуть, так, ми за свободу, ми за демократію, будемо вам допомагати. А сьогодні головна тема не ця. Сьогодні головна тема переобратися, або обратися, або так, щоб твій кандидат став президентом. А Україна, при всій повазі, ми повинні так само це реалістично оцінювати, вона об'єктивно відсувається кудись туди, подалі. От уже там 6 чи 7 листопада ситуація буде іншою. А сьогодні вона об'єктивна така, що ми можемо бути використаними в цій боротьбі, але це точно не номер один в порядку денному американських політичних сил. Так що це об'єктивно, ми до цього повинні на це дивитися абсолютно спокійно. А от після того, як ця кампанія закінчиться, от тоді ми повинні знову і знову потроїти свої зусилля для того, щоб вже новий склад і Конгресу, і Сенату, і новий президент чи президентка були на нашому боці. Це, власне, логіка всіх наших дій. І фіналізуючи по історії з нашою амбасадоркою у США, пані Маркаровою, на вашу думку, нам зараз слід просто вичекати і, в принципі, вона повернеться до роботи і, ну, ми будемо мати і надалі налагодження зв'язків уже з новою тоді командою, коли оберуть нового або нову людину. Абсолютно. Ну, взагалі, це безпрецедентна історія. Тому, мені здається, відповідь дала прес-секретар Білого Дому, яка чітко і ясно сказала, що хлопці, ну, припиніть робити дурниці. Зеленський в липні був в штаті Юта, де губернатором є республіканець. І ми нічого тут, начебто, не піднімали ніякої хвилі в склянці з водою. От, тому я думаю, що нам треба просто спокійно на це прореагувати. От, і пані Маркарова, якщо президент вважає, що вона виконує свої функції адекватно, буде працювати далі, очевидно. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.